Черговий приліт російської ракети в дев'ятиповерхівку в Дніпрі приголомшує всю Україну та цивілізовані країни. Ми розкажемо історію декількох мешканців цієї будівлі, які народилися в сорочці. Ось ця пара о пів на сьому вечора пішла в торгівельний центр та врятували собі життя. Їхньої квартири та речей немає. Однак вони вижили. В цей момент були на лівому березі і в каравані. Так, у нас працювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то, мабуть. Так, так. Ну, нам почали писати в чатах вибух, і спрацювала сигналізація, і ми швидко приїхали сюди, ну, вже почали всі дзвонити, знайомі, тут хто поруч живе, знає, що ми тут живемо, почали дзвонити і питати, як ми, і казати, що у нас вже квартири вже нема. Хтось є кухні, собака, знаєте, часто. Ні, на щастя, нікого не було в нашій квартирі саме, тому так. То квартири цілком немає. Ні, немає, це не кирпичик. Олександр та Ольга усвідомлюють, їх врятувала звичайна випадковість або ж вищі сили. Це наша квартира, в яку схоже втрапило або нижче, і у нас все, квартири більше немає. Ви ж знаєте, десятиповерхової. Так. Це таке питання, де ви собі будете ночувати. По факту, все, що залишилось з вами ось зараз, це все, що... Так, і плаття, яке моя дружина купила в каравані. Так, і все. Все, більше нічого немає. Ні, ночувати є де, ми можемо батьків... Дружини переночувати. Також друзі пропонують. Минуло від біди і пенсіонера Валерія. Він разом з сестрою поїхав на дачу поливати квіти. У чоловіка залишилися документи в дії та одяг, що був на ньому. Все, приїхало, тут мені збрасують, говорить, з тобою все нормально. Я говорю, ну, а що, должно бути плохо? Збрасують фотографію. Я говорю, наверно, попали в нас. І точно, іменно в нашу квартиру. Ну, не то, ну, в наш этаж, там 4 этажа пострадало. И наша, вот сейчас мы, сейчас спальню как раз заливают водой. Там ничего не осталось. Хорошо, детей не было, дети за границей. Жена поехала к ним, я один с собачкой. И сестра поехала в Германию. Вот все. Шорты, сандали и футболка. И без ничего. Зрозуміло, що будуть далі, робити? Ніна – переселенка з Красногорівки, що на Донеччині. Разом з чоловіком жінка вже протягом року винаймає квартиру на сьомому поверсі пошкодженого внаслідок удару будинку. Я з Красногорівка, Донецька область, Харківський район. Чоловіка тільки евакуювала з Красногорівки. Я не вивезла, поліція, вбили армію, спасіба їм. Начальнику поліції спасіба нашому, Кисю. Артему Витальевичу, и спасая людей. А тут приехали, так и грошей больше не платим за хаты. Переселенця, задержка йде, так и хрен нам жити тут. У зруйнованій квартирі проживали донька Ніни разом з онучкою. За словами жінки, в оселі, крім кішки, не було нікого. Тварину змогли врятувати фахівці ДСНС. А от консьєржка, яка працює у пошкодженому будинку, розказала, була на першому поверсі, коли почула вибух. Я вискочила, нічого не видно було. Все в диму. Людей там було мало. Людей мало. Знаю тільки, що 46-та там осталась. Женщина привалила її. У чоловіка винесли, вивели, а жінка там залишилась. Люди досі знаходяться в шоковому стані та оговтуються від пережитого. Одразу після події все, що бачили люди – дим та шум. Одна з жінок розповіла, в її квартирі вибуховою хвилею вибило двері. Також поряд знаходився чоловік, який пригрозив кривдникам виколоти очі. Можуть бути емоції, коли двері вилетіло в квартирі і балкон поліз. Які можуть бути емоції? Покажіть мені того пану, який стріляв сюди. Дим стоїть, дайте нічого не видно, нічого не слід. Я йому і отак от гад. Новино. Україна повернула з російського полону ще 10 цивільних. Серед них наші земляки, яких полонили на території Білорусі, та заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі президент Володимир Зеленський, пише КПЮА. Усі вони вже звільнені та вдома, в Україні. Дякую кожному та кожному, хто допомагав. Дякуємо нашій команді, яка займається звільненням полонених, написав президент. За його словами, серед звільнених полонених був заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял.
Ще у 2021 році кримсько-татарського активіста Нарімана Джеляла російські силовики вивезли з власного будинку в селі Первомайське після проведення обшуків. Певний час його місце перебування залишалося невідомим. Згодом глава Меджлісу Рафат Чубаров заявив, Нарімана Джеляла відвезли до псевдоуправління ФСБ Росії у Республіці Крим і місті Севастополі. Згодом псевдосуд Криму оголосив вирок Наріману Джелялу, якому незаконно призначило до 17 років позбавлення волі у колонії суворого режиму зі штрафом 700 тисяч рублів та обмеженням волі на 1,5 року. Вам дякую, дуже радий вас бачити і дуже радий опинитися на рідній землі. Також вдалося повернути додому двох священиків Української греко-католицької церкви Богдана Гелета та Івана Левицького, яких 16 листопада 2022 року взяли у полон у Бердянську за опір окупантам. Церкви, папи, обскомуницькі, за те, що зробили все можливе, що можемо дихати рідне повітря. Важко повірити, що на рідній землі, то є, ну, ще несвідомий того, що в Україні. Як зазначає Українська греко-католицька церква, спочатку їх заарештували, а потім підкинули до храму якісь військові речі та звинуватили в незаконному зберіганні зброї. Надходили дані, їх нещадно катують, щоб вибити зізнання у злочині, якого ті не скоювали. Певний час про них не було жодної інформації, однак у травні вдалося отримати звістку, що вони живі, тому є надія на їхнє звільнення. 28 червня цей день настав, зазначають у УГКЦ. Ще додому повернулася наукова співробітниця з Горлівки Олена Пех та музикант Валерій Матюшенко. Політичний бранець Валерій Матюшенко був затриманий окупаційними військами на Донеччині ще у липні 2017 року. Згодом незаконно ув'язнений до 10 років позбавлення волі. З російського полону також було звільнено 5 українських захоплених на території Білорусі. Один з них – Микола Швець, якого білоруська влада звинуватила у підриві російського військового літака далекого радіолокаційного виявлення А-50 на аеродромі в Мачулищах. Наталія Захаренко, Павло Купрієнко, Людмила Гончаренко та Катерина Брюханова також повернулися додому. Усі вони вже звільнені та вдома в Україні. Глава держави відзначив зусилля Ватикану заради того, щоб повернути додому цих людей із російського полону.